Вінні та його друзі. Як ти зробив таку павутинку? Вінні переворушив весь будинок у пошуках свого улюбленого глечика з медом. Аж раптом помітив у одному кутку павутиння. Ведмедик вмостився зручненько на підлозі і довго розглядав всю складність цієї конструкції. По тонких липких нитках павутини вздовж і впоперек прогулювався її власник – маленький павук. Вінні спостерігав за ним з подивом та захопленням, а потім раптом запитав: «Як ти зумів зробити таку павутину?» Несподівано почувся дзвінок у двері. Коли Вінні відчинив, на порозі побачив Рога. «Привіт, друже!» – привітався Вінні і запросив приятеля всередину. «Як добре, що ти до мене завітав! Тобі неодмінно треба дещо побачити!» «Щось цікаве, Вінні?» – запитав Рог. Друзі розсілися на підлозі, і Вінні показав павутиння на стіні. «Глянь, ну, друже!» – промовив він захоплено. «Павук робиться дуже довго, бо він такий сумлінний та старанний!» «Давай подивимося, як він працює!» – запропонував Рог. Друзі почали уважно роздивлятися, як павук плете своє павутиння з шовкових ниток, що їх витягає зі свого власного тіла. «Як же це цікаво!» – вигукнув у захваті Вінні. «Тварини будують з того, що самі виробляють!» «Виходить, що так, Вінні!» – погодився Рог. Саме в цю мить повз них пробігла маленька мишка. Вона несла в зубах шматочок паперу. Вона швиденько прошмигнула в дірку, що була в стіні. Вінні й Рог зазирнули досередини, але в дірці була непроглядна темрява, і побачити щось було дуже складно. «Лишенько, який безлад!» – вигукнув Рог, роздивляючись навкруги. Вся підлога була встелена шматочками подертого паперу. «Як ти гадаєш, навіщо мишка це зробила?» – поцікавився спантеличений Рог. Мишка знову визирнула з нірки, перетнула кімнату, схопила шматочок вати і шмигнула в свою домівку. «Ти це бачив, Вінні?» – запитав Рог. «Мишка забрала папір і вату, щоб збудувати собі затишну оселю». Вінні з посмішкою кивнув головою. «Виходить, що звірята будують також із того, що знайдуть неподалік». «Маєш рацію», – погодився Рог. «Їм стає у пригоді навіть сміття». За вікном затріпотіла крилами пташка. «Подивись, ну, Вінні!» – не вгавав Рог. «Пташка несе у дзьобі гілочки». До хатинки Вінні саме підлетіла сова. «Привіт, сово!» – привітався Вінні. «Ти знаєш, що будує ця пташка?» «Звичайно», – відповіла сова. «Ця пташка будує гніздо для своїх малюків». «Хм!» – замислився Рог. «Тварини будують з того, що самі виробляють, зі сміття, з...» «З матеріалів, якими їх забезпечує природа», – закінчила думку сова. «Так чи інакше, тварини будують дуже багато», – підсумував Рог. «Подивимося, хто ще будує у великому лісі», – запропонував Вінні. Друзі пішли прогулятися лісом. Коли дійшли до піщаного горбка, Рог помітив цілу колонію мурашок, які будували мурашник. Вінні якусь хвилину спостерігав, як снують мурашки. Чухав потилицю здивований ведмедик. «Тварини будують також із піску». «Тварини дуже працьовиті», – зауважив Рог. «Вони будують з того, що самі створюють, зі сміття, яке знаходять». «Або з матеріалів, якими їх забезпечує природа», – нагадала сова. «Таких, як гілки або пісок», –
підхопив спостережливий рог. Вінні погладив себе по пузцю. Від думок і спостережень у мене бурчить у животику. Здається, я дещо зголоднів, зітхнув він. Чи не час вже перекусити? Я знаю, де ми знайдемо мед для тебе, ласунчику, промовила сова. І заразом побачимо, що будують бджоли. Ходімо зі мною. Сова привела приятелів під розлоге дерево, в якому було величезне дупло. Дупло ж було заповнено щільниками з медом. І їх збудували бджоли з воску, який самі виготовили, поважно мовила сова. Нагадує павутину, розмірковував рог. Звичайно, погодилася сова. Але щільники потрібні бджолам для зберігання меду. Може, і я міг би збудувати щось корисне, зметикував він. Роздивившись уважно довкола, медолюб взяв трохи глини і виліпив з неї мисочку. Вкрив мисочку ззовні та всередині листям і галузками і таким чином зробив собі кошик. Кап, кап, кап. Золотистий мед капав з бджолиного гнізда до кошика він. Нехай я не зумію сплести павутиння, звити гніздо, звести мурашник і також не зможу виготовити мед. Але я теж можу зробити дещо корисне, промовив з гордістю він. Я буду зберігати у цьому кошику мед, коли знаходитимусь далеко від дому і не зможу взяти з собою глечика. Тоді ведмедик голосно заплямкав. Ах, зітхнув він млосно, мій дім там, де є мед. Більшість звірят – будівники. Одні тваринки будують домівки для своїх малюків, інші – пастки для здобичі. Деякі ж створюють схованки, де тримають їжу. Павуки снують павутиння, аби ловити жуків, якими потім харчуються. Вони плетуть з липких ниток, які самі виробляють. Павуки різних видів роблять різне павутиння. Ось так можна зробити власну павутину. Крок перший. Знайди кілька павутин і порівняй їхній вигляд. Але пам'ятай, що не можна підходити близько чи доторкатися павутини. Крок другий. Сплети павутину зі скотчу і вовни або товстих ниток. Як раму можеш використати ніжки стільчика. Крок третій. Хочеш дізнатися, як павук ловить жуків собі на обід? Візьми скотч і поріж його на шматочки, зробивши з них кульки клейким боком назовні. Крок четвертий. Приліпи до клейких кульок фігурки чи просто намальованих жуків і шпуряй ними у павутиння. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».